Послання 303. Спроби ядерної війни на Сході. Середа, 4 січня 2012 року. 19:20. Примітка. Уривок з отриманого послання, більша частина якого була особистим посланням до Марії від Божого Милосердя. Моя ніжно улюблена дочко, прислухайся до мене зараз, коли я повідомляю світові, що народи спробують почати знищувати один одного на Сході. Необхідно багато молитви, щоб забезпечити те, щоб ця ядерна війна та інші звірства були відвернені. Ніколи не забуваю, що молитва є могутньою і може пом'якшити багато злих подій. Я повинен нагадати тобі про моє бажання, щоб ви відмовляли молитви для спасіння душ. Я потребую більше душ, моя дочко, особливо тих, яким судилося померти під час попередження. Ти повинна знати на даний момент, що це є моїм найбільшим бажанням, і саме молитви моїх послідовників можуть привести до спасіння цих душ. Я закликаю молитовні групи повсюди наполегливо молитися за такі душі. Бог, мій предвічний Отець, відповість на ваші прохання і запропонує рятувальний канат цим бідним душам. Ти втомилася, моя дочко, іди в мирі, відпочинь. Твій Ісус.